Нам вдалося не допустити розширення північного потоку. Але останнє рішення німецького регулятора та Європейської комісії, яка фактично допустила російський «Газпром» до системи ОПАЛ, на наше переконання порушує третій енергетичний пакет. В простих словах, що це означає? Це означає те, що після цього рішення Україна може позбутися близько 20% транзиту. В цифрах це від 300 до 400 мільйонів доларів на рік. Так само буде страждати Польща і Словаччина. Ми запропонували декілька варіантів рішення під час вчорашньої зустрічі з віце-президентом Європейської комісії паном Шефчовичем. Ми обговорили можливості, як вийти з цієї ситуації. Рішення можливе, але для цього треба провести дуже серйозні перемовини з нашими європейськими партнерами, як ми далі бачимо нашу енергетичну співпрацю.